Такі змагання є свого роду унікальними, адже вони відбуваються раз на 4 роки, як і Олімпійські ігри. До зала фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу Прикарпаття завітали команди із Калузького, Тисменицького, Городенківського районів, Івано-Франківська, Коломиї та району. Один із гравців обласної команди зазначив, що гандбол – це гра справжніх чоловіків. На таке змагання грали, маємо за область грали, мали перше місце. Грали за, ну, грали на Україні. Хотів би попасти в збірну України. Не тільки України можна буде. Привітати спортсменів із участю в обласному турнірі приїхали представники влади та Федерації гандболу Прикарпаття. Вони відзначили, що останнім часом значно зріс інтерес до цієї гри. Тому, як сказали чиновники від спорту, за гандболом велике майбутнє. Я думаю, ви щасливі, і ми щасливі, що ми з вами зустрічаємось і робимо таку серйозну справу. І хочу вам побажати сьогодні емоційної, веселої гри, незважаючи на те, що змагання – це є боротьба, поважайте один одного і успіху вам. Ви тут є першочергово переможцями вже, якщо ви в фінал війшли, то ви є переможцями. Бажаю першочергово перемогти найсильнішому, щоб ваші ігри проходили без будь-яких травм, щоб ви завжди мали міцне здоров'я, спортивний дух, весняний настрій і просто людське щастя. Слава вам, слава Україні! Баталії на майданчиках були доволі запеклими. Участь у змаганнях взяв навіть темношкірий тисменичанин. Що ж до виступів команд, то тут найкраще виглядали ті спортивні школи, де вже багато років є гандбольні секції. Всі призери отримали призи та грамоти, а переможець представлятиме Прикарпаття на всеукраїнському рівні. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Подія НТК».